запалають сотні свіч, і нехай не на сьогодні карнавальна буде ніч. Я придумаю причину, щоб тебе розвеселить. Буде музика луна, та яку не зупинить. Хочу, щоб сьогодні разом ми лишились віч на віч, і нехай не на сьогодні карнавальна буде ніч. Ви ж те.
Добрий вечір, мені надзвичайно приємно мати таке гарне щастя бути серед вас, бути в цьому казковому залі, мати такий величезний багаж своїх пісень, з якими хочеться поділитися разом з вами. І тому на самому початку ми зробили попюрі. Оце такі пісні, які я вже не співаю, бо якби почала співати, а у мене їх більше 200, то ми би до завтра з вами не розійшлися. Але мені дуже хотілося би, щоб саме ці пісні прозвучали і Ірини Кирилівни, і Олексія Сердюка, і Анатолія Говорадло, який з нами. Будь ласка, білий рояль, композитор і співак Анатолій Говорадло і його пісні. Дім який сьогодні з нами в онлайні. І Діма Гершензон, який робив музичне аранжування всіх цих пісень. А я хочу вам представити сьогодні молодіжний симфонічний оркестр «Місто Львів» за пультом Олександр Загородюк.